Питання юридичної освіти на сьогодні гостро зависло у повітрі. Законопроект, який може змінити навчання юристів та суттєво зменшити їх кількість, масово почали обговорювати українці. Змінювати законодавство потрібно, проте сумчан хвилюють деякі тези з законопроекту. Детальніше дивіться у сюжеті Ангеліни Олійник. Новий законопроект України про юридичну освіту і загальний доступ до правничої професії вже бурхливо обговорюють сумські студенти. Якщо проект вступить у силу, то навчатимуться юристи у правничих школах та проходитимуть практику на юридичних професіях. На їх думку, це значно підвищить рівень підготовки та кваліфікацію спеціалістів у галузі права. Проте одразу ж бачать і значні мінуси. У випадку, якщо не зможу у майбутньому знайти за 5 років професію за юридичним напрямком, то, на жаль, я зможу втратити цей диплом. Проте, оскільки на сьогодні відбувається все ж таки доопрацювання законопроекту, все може змінитися на найкраще. Це не єдиний пункт законопроекту, який змушує майбутніх юристів хвилюватися. До правничих професій віднесли лише 4 професії – судді, прокурора, адвоката, а також нотаріуса. То який статус будуть мати звичайні юрист-консульт? Також питанням залишається про проходження єдиного кваліфікаційного іспиту, який можна здавати лише 2 рази, проте бувають різні ситуації. Хоча й майбутні служителі Феміди з такими тезами не згодні, проте переконані – змінити ще все можливо. Поки триває процес обговорення цього законопроекту, тобто є можливість якось от висловити свою думку з приводу того, що в ньому прописано, що в ньому вказано. Я думаю, що ми використаємо цю можливість і обов'язково надамо якісь свої пропозиції з приводу його змісту. Проте все ж кажуть, зміни у законі та юридичній освіті потрібні. Щороку майже всі вищі випускають правників, проте не всі з них служать на благо. Дуже багато мешканців постраждали від неграмотності юристів. На жаль, цього ніхто в Україні не обліковує. Але ми маємо сьогодні систему судочинства, де реально не можемо набрати незалежних суддів і суддів, які відповідають вимогам. Для чого випускати тих людей, які після цього не можуть працювати за дипломом, за спеціальністю? Проте запевняють, суспільство перейшло на новий рівень. Ще 5-10 років тому молодь не цікавилася змінами законодавства та держави в цілому, так як зараз. Будь-який законопроект проходить публічне обговорення. Якщо вони стануть сьогодні тими людьми, які навчаться пропонувати власне пропозиції, аргументовані пропозиції, я переконана, що це будуть ті люди, які гідно колись будуть представляти наші права. Тож зупинятися та миритися із тим, із чим майбутні юристи не згодні, не будуть. Усі вони сподіваються, що зможуть змінити майбутнє нашої держави. Ангеліна Олійник, Олександр Білявський, новини СТС.